кулю себе режешь, а стекло спиртное. На вході до збірного пункту в призовників перевіряють речі. Вилучають скляні банки, зброю та алкоголь. Спиртное в основному. Ну, или что-то типа ножниць. Тому що не знаю, що таке не можна. Після перевірки речей призовники шикуються на плацу та вигукують військове привітання. Увага! Ще призовники. Слава Україні! Героям слава! 20-річний Євген – один з небагатьох, хто охоче йде до армії. Повістка хлопцю прийшла, щойно отримав спеціальність зварювальника, тож вирішив взяти приклад зі старшого брата. Сам по повістці пройшов всю комісію і вирішив піти в армію. З дійсно мечтав піти в армію, в десантні війська. А смисл ховатися, все одно рано чи пізно знайдуть. Кожен пацан має служити. Служитимуть хлопці рік чи півтора, залежно від наявності вищої освіти. За цей час призовники мають вивчити статут та ознайомитися із структурою підрозділів Збройних сил України. Також строковики мають опанувати військову техніку та зброю. Сьогодні відправляється 138 чоловік, йдуть в навчальні підрозділи, зокрема це Десна, Старичі та інші. Там вони будуть проводити своїх перших 3 місяці служби, де їх будуть навчати азам, основам військової справи, а вже після цього вони будуть розподілені по військовим частинам. Матерів заспокоюють. Воювати на Донбас їх діти не поїдуть. Відправляти строковиків в зону проведення операції об'єднаних сил категорично заборонено. Під час урочистостей майбутніх захисників України окропляють святою водою. Після дають час попрощатися із рідними. Звернення вліворуч! Рукам! Руш! Наталя ледь стримує сльози. Єдиного сина Євгена виховувала сама. Скаржиться, повістку сприйняла болісно. Проте син вирішив остаточно – в армію треба йти. Ну, це зашкалює. А вибору не було, треба, мужчина, дуже надслужити. Будемо чекати, надіятися на все хороше, що прийде додому живий, здоровий, все буде хорошо. Заспокоювати Євгену доводиться і кохану дівчину. Позаду 2,5 роки разом. Я навіть не думала, що його в армію відпущу. Я навіть не знала, що його заберуть. Я не знаю, не представляю, як це буде 1,5 роки без нього. Ну що, відпуск? Ну, відпуск все одно не то. Завершиться весняний призов 30 червня. Очікується, що до лав Збройних сил з Одещини вступлять 1110 молодих хлопців від 20 до 27 років. Вадим Шпаченко та Дмитро Боровецький. Перший міський.